У Сумах продовжують ліквідовувати наслідки атаки ворожими дронами серед міста Сум. Комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна провела обстеження житла. В результаті складено акти щодо його стану – зруйноване або пошкоджене. Від цього залежить сума компенсації постраждалим. Обов'язково буде допомога від міської ради. Це буде обов'язково фіксована сума допомоги сім'ям, де загинули люди. Зараз ми опрацьовуємо, соцзахист опрацьовує суму цієї допомоги. Я думаю, що це буде 500 тисяч. Для загиблих? Для загиблих. І також ми зараз опрацьовуємо з кожною родиною втрати, пошкодження, майно. Розуміємо, в якому моральному стані зараз люди, і розуміємо, що різний буде підхід, тому що якщо у нас перший, другий під'їзд не постраждали, там перші, другі, треті поверхи, то третій під'їзд, ви бачите, яка ситуація, тут перші, треті, четвертий, треті поверхи, там майже немає зовсім ніякого майна. Якщо перший поверх ще вивозили люди вчора, позавчора, якесь майно, можливо, можна було забрати разом з мене з представниками, проходили і забирали майно, то третій, четвертий вигоріли, повністю вигоріли квартири, і ми розуміємо, в якому вони матеріальному стані. Тому матеріальна допомога буде різна по кожній квартирі. І з кожною окремо квартирою і мешканцями в цій квартирі соцзахист буде займатися. Уже вони з вчорашнього дня цю роботу роблять. Ми на сесії виділимо фіксовану суму. Це буде зафіксована загальна сума на допомогу по даній надзвичайній ситуації людям. І також ми виділимо обов'язково, і потім вона буде розподілена вже соцзахистом, кожен працівник з кожним мешканцем. У наданому постраждалим тимчасовому житлі залишаються 5 людей. Працівники Департаменту соціального захисту тримають зв'язок з усіма постраждалими. Їм надається вся необхідна допомога. На сьогодні, за результатами обстеження, ми ще раз опрацюємо по кожній квартирі, по кожній сім'ї. Нас цікавлять проживаючі особи, хто проживав, ну і власники. І далі будемо, на сьогодні ми готуємо порядок забезпечення виплати допомоги на проживання. І також опрацьовуємо питання допомоги сім'ям, як взагалі постраждали. І ще раз хочу сказати, що кожна сім'я буде нами опрацьовуватися, тобто ми будемо спілкуватися, будемо дивитися цей акт, будемо дивитися пошкодження і інші питання, які виникли за результатами цієї трагедії в сім'ї, і визначати розміри допомоги, які будемо пропонувати розглянути на сесії міської ради. Працівники Сумгазу проводять усі необхідні роботи, щоб найближчим часом здійснити запуск блакитного палива. Водо- та електропостачання є, але з міркувань безпеки у другому під'їзді світло поки що не вмикатимуть. Над ним зроблять тимчасове накриття і готуватимуться до ремонтних робіт. На час відсутності комунальних послуг споживачам, в яких не встановлені лічильники, мають призупинити нарахування плати. На сьогоднішній день по будинку, по першому під'їзду, по першому є електропостачання, по другому воно відключене, але технічна можливість подати в будь-який момент вона є. Виїжджали обленерго, провели всі роботи з перепідключення. Також водопостачання в першому під'їзді підключено, другий відключений в підвалі. Тобто при будь-якій потребі, коли потрібно буде, воно включиться. По п'ятому поверху будуть працювати щодо тимчасового накриття, потім відновлюватися буде перекриття вже четвертого поверху і відновиться покрівля. Газопостачання перенесена аварійна ділянка, сьогодні до 13:00 вона буде підключена. Сумигаз просить всіх мешканців бути присутнім при пуску газу, це обов'язково. Штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації продовжує працювати у школі номер 2. У штабі постраждалі можуть отримати комплексну інформаційну допомогу, зокрема з питань подання заяв на отримання компенсації за знищені та пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Хочу звернутися до мешканців нашої громади, і ми поки що не анонсували, але пошкоджене майно внаслідок такого теракту, пошкоджене майно не тільки в 77-му будинку Б і 81-му, а й прилеглих територій. Тому, хто ще не звертався, тому що ми зараз працюємо виключно з мешканцями, приділяємо їм увагу,
хто не звертався, обов'язково, якщо у вас є пошкодження, вікна, шибки, ну, тобто, що здебільшого там двері, дах, можливо, саме вашого приватного, тобто вашої будівлі, квартири там або частного приватного будинку, зверніться, будь ласка, до штабу в приміщення школи номер 2. Ми працюємо там уже зараз, перші дні ми працювали до потужному режимі всі, до 23-ї. Зараз у нас графік з 9 до 18, там в штабі знаходиться працівник ЦНАПу, працівник соціального захисту, секретаря, тобто ми можемо подивитися довідки, подивитися, прийняти документи, написати заяву, роз'яснити, плюс додатково є інформація по гуманітарним організаціям волонтерським, які також надають допомогу, там є і адресна грошова допомога по 6600, тобто туди в тому числі входять ті, які постраждали, і ті, які зверталися внаслідок цієї агресії до лікарень, також їм виплачується допомога, тому є телефони контактні цих громадських організацій, які надають і продуктові набори, ну, тобто є допомога, над цим всім працюють. Тому обов'язково підійдіть до штабу. Це окремо, крім цих будівель, якими ми займаємося. Сьогодні, я думаю, вже буде відведено, підключено газопостачання, і мешканці першого-другого під'їзду зможуть, кого там є можливість, вікна не повилітало, повернутися до даних будівель. Така от ситуація. На думку депутата Сумської обласної ради Анатолія Єпіфанова, за безпосередньою участі якого було розроблено генеральний план забудови міста, є всі необхідні ресурси, аби до нового опалювального сезону всі роботи з відновлення пошкоджених об'єктів завершилися. Людей треба відселити. Це перше. Наскільки я знаю, їх десь чи в школі придумали. Немедленно зробити проєкт. Ті, що проєкт, не дураки робили, а умні люди. Тому що у нас все по блату робиться. А я тут свого проєктанта, який він все застроїв у місті, пригласив, але з ним ніхто ще не поговорив навіть. Ну, не в цьому плані. Зробити проєкт, розібрати. Проєкт має бути зроблений з легких конструкцій, утеплених. Лестниця, яка розрушена, її зробити металічну виді, сварити внизу, змонтувати все. От ці стройки позаниматися, це два. 2,5 місяці. І готова буде стояти, як піддень. І розбирати ще недільку по-настоящому. Все. Квартира пані Ольги, яка знаходиться на 5-му поверсі 2-го під'їзду, опинилася в епіцентрі ворожої атаки. Її майно знищено вщент, тому чекає на якскоріше вирішення питання щодо відшкодування завданих збитків. У мене 2-й під'їзд, але найстрашніший 5-й поверх. Да. Коли відкрила двері, небо обвалилось все внутрі, воно горіло, воно упало, воно намокло, згоріла стиралка, все, в общем, нічого не залишилось від ремонту, від квартири. Того дуже переживаю, як скоро буде робити криша, повністю відкрита вся квартира, що хоч там нічого немає, але... За проєктом є відновлення, власники пошкодженого майна мають змогу отримати компенсацію до 200 тисяч гривень. А вже з 15 липня, за наявності всіх необхідних документів, люди можуть подати заяву через Дію на відшкодування збитків за зруйноване житло.